Додаткове фінансування отримає головний футбольний клуб Чернівців – 300 тисяч гривень. Депутати виділили на розвиток ФСК «Буковина», а ще 330 – на реалізацію інвестиційного проекту «Невко». Про розподіл бюджетних коштів далі в сюжеті. На початку липня чернівці підписали кредитну та грантову угоду, яка передбачає надання 5 мільйонів євро від північної екологічної корпорації «Невко» та ще 3 мільйонів від фонду E5P для реалізації проекту «Енергоефективність у будівлях бюджетної сфери у Чернівцях». Відповідно, 36 визначених держустанов уже повинні провести тендери, але донині не мають проектної документації. Вони висловили свою стурбованість тим, що ми затягуємо даний процес, і просили в цьому питанні прискоритись. Але перед тим, як розпочати проект, за словами Володимира Сиродюка, потрібні з міського бюджету додаткові кошти, тож на складання проектної документації депутати виділили 330 тисяч гривень. Ще 159 тисяч народні бранці зарезервували для пільг та субсидій. 23 мільйони передали нашому аеропорту для капітального ремонту злітно-посадкової смуги. Подбали депутати і про дітей. 27 тисяч піде на придбання шкільних підручників і 70 тисяч на медобладнання для дитполіклініки. Не забули і про житловий фонд міста, ремонт якого нині відбувається лише на умовах співфінансування. Пропозиція збільшити виділення коштів на виконання робіт з капітального ремонту житлового фонду місцевих рад на умовах співфінансування на 3 мільйони гривень. Питання екології та неякісної води депутати також зачепили. В зв'язку з тим, що в районі нашого сміттєзвалища, в житловому масиві, вода сьогодні не відповідає технічним іншим стандартам, я прошу виділити департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин 500 тисяч гривень на проведення і розробку проєкту кошторисної документації на проведення водопроводу у цей мікрорайон. Упродовж останніх тижнів в Чернівцях існує проблема з подачею води, оскільки на водогоні були значні аварії. Без додаткових грошей з бюджету міста, за словами Сергія Дзезика, водоканал не зможе підготуватись до зими. Ми повинні почистити всі резервуари, ми повинні закінчити обстеження головка на водозаборі і так само його почистити, бо інакше ми просто не зможемо забезпечити в осінній, в зимовий період. Ми всі знаємо, що в осені, коли підуть температурні коливання, то в нас в першу чергу полізе чавун, у нас буде підвищена аварійність. Народні обранці виділили майже 14,5 мільйонів гривень фінансової підтримки водоканалу та ще 5 чернівецькому тролейбусному управлінню. Крім того, депутати згадали і про контактні мережі ЧТУ, які внаслідок численних аварій перебувають у жахливому стані. Треба замінити десь біля 8 опор по місту і мати хоча б 1-2 опори в резерві. На жаль, цю фінансову допомогу, що ми вже спрямували, чи то вони зрозуміли, куди вона рухалася, тому є пропозиція спрямувати додатково 300 тисяч гривень саме на закупівлю опор контактної мережі для Чернівецького тролейбусного управління. За пропозицію проголосували 34 народних обранців. Наталія Гадеш, Микола Стафі, Андрій Доруцюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.